Були струмки, грайливі і тверезі, диміла декорація зими. Добу терпіли мовчки, а берези вже лупотіли першими крильми. Трава буйніла, то яка різниця, чи круки, чи лелеки будять небо? Ой, вірили берези, наче птиці, лише в ласкаве небо та у себе. І розправляли закоцюблі плечі, і розгинали наболілі спини, а повідлизі три хуртечі відреготалися над ними.